Першоцвіти супергерої весни. Саме таку назву має науково-популярний лекторій для дітей цього тижня. Якщо це бджілка домашня, то вона там до вулика летить. Якщо вона не встигла, то вона в квіточці закриваються пелюсточки і вона зігріває її, бо всередині квіточки буде температура більша, ніж зовні. Лекторка Марина Романенко говорить, такі заняття для дітей є важливими в умовах війни. Таке якісне науково-популярне дозвілля у Миколаєві навіть і в довоєнний час його не було. І це зараз можливість цим дітлахам, які не займаються в офлайн в школі, для них це можливість послухати, поспілкуватися, задати питання лектору. Восьмирічна Софія відвідує майже кожну лекцію на базі наукового простору Science Kids. Я дуже активна та люблю читати правила. Ці лекції про якесь розмаїття. Та мені вони подобаються, тому що там дуже багато цікавинок. Представниця громадської організації Альона Соловйова каже, щотижня на лекціях учасники дізнаються щось нове з історії, біології та астрономії. Наша громадська організація спрямована на популяризацію науки та медицини в Україні, і ми саме спрямовуємо наш проект на популяризацію науки серед дітей, що ми хочемо довести, що наука – це не складно і це дуже цікаво. Заняття у науковому просторі проводять щотижня по суботам. Долучитися можуть діти віком від 7 до 12 років включно. Аби відвідати навчання, необхідно заповнити заявку, розміщену у соцмережах Science Kids. Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.